Боротьба з корупцією та протидія російській агресії. Держсекретар США Майк Помпео окреслив два головних пріоритети, за якими Вашингтон допомагає Києву. В інтерв'ю на радіо він зазначив, що за президентства Дональда Трампа Сполучені Штати надали Україні озброєння і технічну допомогу, щоб підтримати демократію та поступ держави на Захід. За словами Помпео, країна вражена глибокою корупцією. Тому, цитую, місія посла Курта Волкера полягла в тому, щоб створити набір інструментів, аби президент Зеленський та його команда змогли виконати обіцяне перед виборами.